Унікальний для Дніпра та України випадок. Вантаж із Нідерландів літаком прибув заради чистоти і охайності фасадів міста. Проєкт «Мий Дніпро» започатковує рух, який має на меті позбавити Дніпро небажаних написів, графіті та наркотегів. Зібрати кошти на спеціальну миючу техніку вирішили у незвичний спосіб. Провели благодійну квіткову барахолку. Голландська квіткова асоціація ініціативу українського міста оцінила і погодилась допомогти. Тут люди. Люди об'єднуються для того, щоб цвіти їх голландські превратити в боротьбу з рекламою наркотиків. Тому вони сказали, що мало того, що ми вас підтримуємо з транспортировкою, з логістикою, значительно удешевили нам весь цей процес, але вони ще й сказали, якщо у вас все вийде, то в марті чекайте від нас другий самоліт. Необхідні 350 тисяч гривень організатори акції витратять на мийне устаткування та хімічні засоби. Що саме купувати, вибирали довго і ретельно. Визначилися тільки після того, як спробували техніку в роботі. Тестували разом і дизайнери, і представники біржі «Добродій». Сережка смоє? Ага. Мить, тільки мить. Це складніше, це, блін, іноді навіть невозможно мить краску з краски. Мити фасади розпочнуть не раніше березня наступного року, коли цьому сприятиме температурний режим і погода. «Мий Дніпро» – спільний проєкт біржі благодійності «Добродій» та громадського об'єднання «Дніпро Дизайн». На барахолці ми зустріли представниць дружнього благодійного фонду «Помагаєм». Марина придбала бокс квітів для медиків обласної дитячої лікарні. Ми нашим благодійним фондом звикли купувати антисептики, маски, кисневі концентратори. А тут така з'явилася чудова ідея, чудова можливість підтримати їх емоційно. Вже до офіційного старту ярмарку акція зібрала близько 92 тисяч гривень. Організатори зазначають, збір коштів – лише початок великого руху «Мий Дніпро», а кінцева мета – чисте і квітуче місто. Акція тільки почалася. Акція буде тривати і тривати, і тривати, напевно, до тих пір, поки ми не побачимо якісь зміни. Тобто це перша акція, буде друга, третя, п'ята і десята, напевно, бо це цілий проєкт по відмиванню Дніпра. Так, як він замальований зараз, ми ні одною акцією, ні двома, чи трьома не, ну, якось не відстріляємось. Тому зараз ми стартуємо. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.